Всім привіт-привіт! Ви на каналі UGames. І це продовження нашого першого сценарію кампанії «Шлях до Каркози». Сценарій називається «Дайте занавес». Якщо не бачили першої частини, ось тут буде підказка, йдіть туди, дивіться, що відбувалося у нас. Ну, а наразі ми насправді не дуже сильно просунулися, у нас є дві здогадки з трьох, які нам потрібні. І що? І нічого. І дуже багато ворогів, які ми вже подолали. Так, наш хід починається з того, що приходить четверта безісходність, і до мене приходить перша таємна карта. Голоса в голові. Розкриття, ну, я маю додати. І ви не можете додавати до перевірки карти навичок. На жаль, я не можу, поки в мене є ця карта, я не можу додавати карти навичок. Це погано, але що ж з тим робити? Так, це в нас оновилося. Так, те, що ми запланували минулого разу, ми так приблизно робити і будемо. Першою своєю дією ми граємо недоторканий запас. Ми отримуємо три ресурси. Раз, два, три. Далі, ми швиденько змінюємо свою роль на спритника. Другою своєю дією ми граємо Лео де Луку як союзника. Нам потрібно 6 ресурсів. 3, 4, 5, 6. Так, і в нас з'являється одна додаткова дія. Тобто ми зробили дві дії, в нас ще дві дії є. Так, ну йти сюди зовсім не хочеться з цією картою, тому я за ці дві дії просто скидаю цю карту, тому що там точно мені робити нема що за кулісами з цією картою, інакше мені доведеться скидувати мої інші карти. Так, все. Знову ж таки, на цьому весь мій хід і закінчився. Ворогів немає. Оновлюємося, отримуємо один ресурс, отримуємо карту. Угу, знову на здогадки. І вже п'ята безісходність. І дивимося, що тут. Шпілі Каркози. Розкриття. Прикріпіть до своєї локації, потім покладіть дві безісходності на цю локацію. Якщо в прикріпленій локації нема безісходності, скиньте шпілі Каркози. Ну і дослідження. При успіху видалить з прикріпленої локації одну безісходність, замість того, щоб знайти в ній уліки. Ну дивіться, насправді, що відбувається? Відбувається, з одного боку, погана річ, тому що вона буде просувати сценарій, поганий наш сценарій. Але з іншого боку, не так то і погано. Чому? Тому що все одно вже тут 5 безісходності з 6, і тому я можу на це не зважати. Буду вважати, що ця фаза міфу пройшла досить для мене добре. Так. В мене 4 дії. Давайте планувати ці 4 дії. Ну, мені точно потрібно кудись бігти. Першу дію я переходжу. Двома діями, оскільки тут оцей змучений дух. Хоча ні, давайте, мабуть, однією дією я покладу один жах на Лео де Луку. Однією дією я переходжу у глядацький зал. Тут немає ніяких здогадок. Сказати, що в театрі панує повний хаос, було б дуже м'яко. Стіни і крісла колись відполіровані до блиску, все в тріщинах і в багнюці. Занавес та куліси подрані, а декорації покриті кров'ю. Невідомо, що гірше – запах гнилі або відчуття, що ви проспали дуже-дуже довго. Так, це в мене друга дія. У мене ще дві дії лишилося. На балкон я можу потрапити тільки з фоє, тому мені все одно потрібно йти до фоє. Тому наступною дією я рухаюся до фоє. Приходжу в фоє. Обов'язково, коли фоє відкрито, введіть в гру дві випадкові локації, двері у фоє з відкладених. І можу потім за дві дії взяти три карти.
Широкі двері, які вели нагору, незрозумілим чином зникли, немов їх ніколи й не було. Так, в нас тут є здогадка. І ми маємо... Ось так от у нас є три карти двері в фойє. Так само ми зараз визначимо нашою кісткою 1, 2, 3, 4, 5, 6, яка не буде з нами. Ося не буде з нами. Ну і відповідно оці дві двері в фойє є. Так. Прикрашені дерев'яні двері ведуть в одно з приміщень в передній частині театру. Ну, ми не знаємо, куди вони ведуть поки що. Ну, вони ось тут у нас знаходяться. Все, в мене ще одна дія лишається. І я згадую, що я ще не змінював свою роль. Тому за великим рахунком я можу прямо цю здогадку і забрати насправді. Насправді я її можу забрати. Чому? Тому що можу собі дозволити розвіддані використати, або все ж таки, ну, чим би і ні. Або ризикнути умовно з ліхтариком щось тут намагатися підсвітити, або просто за два ресурси забрати у ліку. Я думаю, що ми так і зробимо. До речі, ми лишаємося ж нашим спритником, і я за два ресурси, використовую ці два ресурси, і здобуваю, за допомогою розвідданих, здобуваю цю третю здогадку. Тут питання, чи потрібно мені прямо зараз просувати це все? Чом би і ні? Чом би і ні? Давайте. Я витрачаю ці три здогадки. Витрачаю ці три здогадки для того, щоб просунутися. Так, його прощальний... Так, що у нас тут відбувається? Його прощальний поклон. Ви бачите на стіні тінь, яка повзе, і ваше серце йде в п'ята. Різко обернувшись, ви ледве встигаєте помітити фігуру, яка зникає. Це просто гра вашої уяви, чи в театрі ще хтось є. Йдучи за тінню, ви повертаєте за кут. Він чекає вас в дальньому кінці коридору. Чоловік в елегантному чорному костюмі і з закритим обличчям блідою маскою. Хоча він перевдягнувся, ви одразу впізнаєте актора, гравшого незнайомця, одного з героїв короля в жовтому. Він повертається і зникає за дверима, немов кличучи вас за собою. Введіть в гру одну випадкову локацію з відкладених. Викладайте її в неї відкладеного ворога людина в блідій масці замість тієї локації, куди він зазвичай виходить. Так. Одну випадкову з відкладених. Так. Наже ж вони були просто... Угу. Ось одну випадкову з відкладених. Давайте ми зробимо ось таким чином і... Або 1, 2, 3, 4, 5, 6, ця. Що у нас тут? Три. Ось ця. Двері в фойє. Так, значить цю ми не чіпаємо. Приходить ось ця локація. І ми туди маємо викласти людину в блідій масці. 4, 3, 4. Виходить, ну вже це ігнорується поки що. І тут може бути дія виконана. Дослідження. Ваші локації плюс 2 до неясності в цьому дослідженні. При успіху ви промагаєте чоловіка в блідій масці замість того, щоб знайти здогадки. Так. Виберіть одну випадкову карту сцена 2 і просуньтеся до неї. Видаліть з гри дві інших варіанти екземпляра цієї карти, не дивлячись на їх сторони Б. Так.
Ось нам потрібно визначити. Так, це в нас вже ось так. Давайте ми це перемішаємо. І так само визначимо 1, 2, 3, 4, 5, 6, яка в нас буде. Ось ця. Ці ми відкладаємо. Буде в нас ось ця. Сцена 2. Незнайомець. Таємничий незнайомець з короля в жовтому, напевне, знає щось про те, що відбулося під час антракту. Ви маєте відшукати його і добитися відповідей на свої питання. Мета, коли людина в блідній масці має бути скинутий з гри, просуньтеся. Так. Так, все. Це в нас завершився наш хід. Ми робимо передишку. Відпочиваємо. Угу. І приходить сюди шоста, навіть раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім безісходностей. Фух. І тому ми будемо рухатися далі. Так. На сцену вривається жахлива туша якогось жахливої істоти. Щупальця тварюки рвуться в проходи. Вона роззіває пасть і починає неймовірно піщати. Жахлива мелодія цвяхом пронзає ваш розум. В голові пульсує біль, а з ушей починає текти кров. Знайдіть серед відкладених карт і на переможному рахунку карту «Королівський емісар». Викладіть її в глядацький зал. Ось такий королівський емісар. Він мисливець, буде бігати за мною. Обов'язково в кінці фази ворогів кожен дослідник локації з королівським емісаром або в пов'язаній з нею локації отримає один жах. Ось так, приходить сюди в глядацький зал. Біда. Набіс. Співи цієї почвари віддаються луною по всім куткам театру. Мелодія повторюється знову і знову. І разом з цим жодна нота в ній не звучить два рази. Обов'язково, після того, як королевський емісар доданий до переможного рахунку, видаліть всю безісходність з гри і поверніть замисел 1А наверх колоди замислів, потім покладіть три безісходності на замисел 1А. Так, і в нас же ще є карта контакта, і це полтергейст. Цьому ворогу не можна нанести рани, окрім як за допомогою рідких карт, заклинання або карт контактів. Перемовини. Пройдіть перевірку на 3. Пройдіть перевірку на 3 знань, щоб спробувати вигнати привид. При успіху нанесіть полтергейсту одну рану. Фух, чому ж я не вдягнув свій дорогий костюм? Тоді б мені було значно простіше б мені домовлятися з тим полтергейстом. Ну, мабуть, цим і треба зайнятися. Не знаю зараз як, але треба цим зайнятися. Хоча з іншого боку витрачати зараз... Витрачати зараз свої карти, які я зможу підкинути сюди, теж не хочеться. Ну, він ламає мені гру. Ну, втекти від нього буде достатньо важко, тому що в мене 3 плюс 2 – 5. Ну, ми можемо ще зацінити, додати. Це 6. 6 проти 4, це я від нього втічу, а потім він же все одно тут буде. Ні, потрібно з ним битися. І першою дією я буду грати
Буду вдягати дорогий костюм, який я не вдягнув до того, буду вдягати його. Але, на жаль, я маю отримати за це від нього. Давайте, раз, два. Я отримав від нього два жахи. Але тепер в мене є дорогий костюм, який, який говорить про те, що знизьте на 2 складність кожної перевірки, яку ви проходите під час дії перемовини. А тут якраз дія перемовини. Тобто тут буде проти одного. Проти одного. Як же ж мені це зробити? Як же ж мені це зробити? У мене зараз 3 проти 1. Чи ризикувати мені, чи не ризикувати? Давайте, мабуть, спробую ось так спочатку. Додаю лаборантку до перевірки. Це в мене буде плюс 1. Тобто в мене 4 проти 1. Проти 1 було приблизно та сама історія. Плюс 1. Одна рана є. І це була моя друга дія. Ще однією дією намагаюся пройти перемовини. І це мінус 2. І цього теж достатньо завдяки дорогому костюму. Я домовився з полтергейстом, він пішов геть. Це була моя третя дія. У мене лишається тільки одна дія. Ну, битися з ним я зараз точно не хочу. Битися з ним я зараз точно не хочу. Поки що. Поки що. Тому я переходжу в ось сюди. І це кімната відпочинку. Ну, тут просто ви самі бачите, що тут. На жаль, гра, гра зі мною зіграла злу шутку, злий жарт. Чому? Тому що, ну, він обережний, він зі мною не буде вступати в бій. Але на 7 потрібно пройти перевірку для того, щоб його таким чином перемогти. Чим же я 7 забезпечу? А нічим. У мене є 3, 4, 5, 6. Ні. Ні, ні, ні. На жаль, ні. Тому доведеться, мабуть, його бити. Мабуть, доведеться його бити. Не знаю як, не знаю чим, але доведеться його бити. Так. Фаза ворогів. Приходить сюди емісар і всім сусіднім наносить один жах. Ну давайте я поки що на себе прийму цей жах. Все. Відновлюємося. Один ресурс. Карта. Ух ти. Ух ти. Це виходить в мене 3, 4, 5, 6, 7. 7 проти 7. Ну, це нереалістично. Нереалістично. Хоча дослідження, це ж дослідження проходить. Можна ліхтарик використати. Буде мінус 2. Пух! Ладно. В нас приходить безісходність. В нас приходить... Так, в нас приходять голоси. І ці голоси ми почули. Це оцей вереск. Ви уявляєте, як гра? Що робить гра? Прийшов королівський емісар в сусідню локацію. Накричав, навіжав таким чином, що в мене голоси не змолкаючи в голові. І тепер ви не можете грати активи і події. І події. Я не можу грати і активи, і події. Фух. Да. Це було жорстко. Але в мене є насправді є шанс. Давайте так, шанс є для того, щоб щось зробити з людиною в блідій масці.
Ну, давайте спробуємо цим шансом скористатися. Я зараз в образі дослідника. Я хочу використати ось ці дві карти для того, щоб підсилити мої 3, 4, 5, 6, 7. Мінус оці дві. Тобто, фактично, мої 7 проти 5. Мої 7 проти 5. Як ви думаєте, що нам, що з нами станеться? Ну, давайте. Хоп! Ху! Ху! Ми ліхтарем посвітили на нього. Раз, два, три, чотири, плюс сім проти оцих п'яти, тому що ці два не вірювалися. Крім того, я отримую одну карту. І це імпровізація. Це імпровізація, так, до речі. Вона ж тільки починається. Це була моя перша дія. І я маю що зробити? Я маю просунути ось цю історію. Коли чоловік в блідній масці має бути скинути з гри, просуньтеся. Город, місто в вогні. Стоячи лицем к лицю з незнайомцем, обличчя до обличчя з незнайомцем, ви відчуваєте, як він посміхається під своєю блідою маскою. Де всі, питаєте ви, але він не відповідає. Що відбувається? Ви насуваєтесь на нього, і він мовчки відступає, поки не впирається в кут кімнати. Намацавши за спиною сильний жар, відчувши за спиною сильний жар, ви обертаєтесь і бачите, що зал охоплений вогнем. Ви знову повертаєтеся до незнайомця, але його вже немає. Замість того, щоб скидувати людину в блідій масці, перемістіть його в фоє. Переміщуємо його в фоє. Додайте в мішок хаосу два жетони культистів. Угу. Покладіть один жах на зал. Так. Ось тут. Глядацький зал. Угу. До кінця цього сценарію жах на картках локації означає розповсюдження вогню. Вважайте, що на кожній карті локації, де є жах, вказано обов'язково. Після того, як ви війшли в цю локацію або завершили в ній свій хід, пройдіть перевірку спритності на 3. При провалі отримайте одну рану, найчастіше один раз за раунд. Залиште цю карту поряд з колодою сцен в якості нагадування і просуньтеся до сцени 3. Добре, залишаємо десь поряд. Але ще треба два жетони додати. Так, вистава скінчилася. Незнайомець має знати, де вихід. За ним. Поки людина в блідій масці не в грі, вважайте, що на карті фоє вказано втеча. Обов'язково в кінці раунду покладіть один жах на кожну карту локації без жетонів жаху, яка пов'язана з локацією, де є жах. Мета. Якщо кожен непереможений дослідник здійснив втечу, просуньтеся. Фух. Тобто мені потрібно прийти ще раз його вивести з гри, і тільки після того в мене буде можливість втечі. І тільки після цього в мене буде... І тут знову на 6 проходити перевірку, в мене вже немає ліхтаря. Фух. Максимум, що я можу забезпечити 3, 4, 5, 6, якщо стану. Що ж ви робите, та? Ага? Що ж ви з цим робите? Добре, це була перша дія. У мене ще, ще 3 дії. Да? У мене Лео де Лука і ще 3 дії. Якщо я прийду сюди, мені доведеться або битися з королевським емісаром, або намагатися домовлятися з цією людиною в блідій масці, знову домовлятися, або починати битися з ним і наносити йому рани. А як ми це можемо зробити? Я навіть не уявляю.
Я навіть не уявляю. Хоча, якщо ми спробуємо. А, в нас ресурсів не вистачає. Нас ресурсів не вистачає. Ми б могли взяти песика, який би мені допомагав. Але, на жаль, мені не вистачає ресурсів. Добре, що будемо з ним робити? Ну, ми можемо спробувати від нього втікти, від королевського емісара. Ми зазнаємо тільки жах. І мені потрібно десь буде шукати, знову ж таки, шукати якісь можливості для або битися з ним. Ну, навіть якщо битися. Ну, битися я гіпотетично, в нього 4. В мене теж 4, можу підсилити 5-6. Ну, тут 7-8 є, да. Фух, 6 проти 4. Ну, теж така собі. Ну, хоча б якийсь шанс. Хоча б якийсь шанс. Тобто, якщо другою дією ми прийдемо, третьою ми втечемо від імісара, щоб не зазнавати від нього поранень. Четвертою дією. А що четвертою дією? А нічого четвертою дією. Брати карту. Брати карту, да? Ну, як варіант. Добре, давайте будемо думати, що ми з цим можемо зробити. Навіть не думати, а робити це все далі. Давайте. Друга дія. Я знову переходжу сюди. Знову переходжу сюди. Фу-ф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 у
Він починає зі мною битися. Так. Ну що, спробуємо від нього втікти. Можливо, навіть ресурси мені якось знадобляться. Давайте спробуємо. Я зараз міняю. Ось так. Ось так, я поміняв. Я додаю до 3, 4, 5, 6 проти 2. І два ресурси ось сюди. Зацініть, я все ж таки актриса. І це мінус один. Фух! Я від нього втекла. Я повертаю в два рази більше собі ресурсів. Зацініть, пішли. І я карту беру. Я беру карту. Да, короткий шлях. Не сильно він мені допоможе. Не сильно він мені допоможе. Хоча! Хоча. А чому ми думаємо, що він мені не сильно допоможе? Він мені може сильно допомогти. Він мені може сильно допомогти. До речі. Це стає цікавим. Ладно. В мене лишилося. Перше, ми провели перемовини. Не перемовини, а перемогли цю людину. Друга дія перейшли, третя дія втікли. В мене лишається четверта дія. Четверта дія. Угу. Так, а як там вказано? Як вказано, що після того, як ви війшли в локацію або завершили в ній свій хід, пройдіть перевірку і при провалі отримайте одну рану. Ну, рану я, в принципі, можу собі дозволити отримати.
Я думаю, що може за його забрати зараз і перейти з ним у сюди в цей зал. Так, він мене потім атакує. Цей мене наверещить на мене. Ну, я дві витримаю, навіть якщо, ну, один піде на дорогий костюм, інший може навіть на Лео Делуку піти, можу його втратити. Вогонь, окей, прийме на себе теж Лео Делука. Тут гіпотетично. Якщо я це зроблю, потім я зможу звідси втікти. Тобто мені потрібно буде тільки повернутися сюди і втікти. А це план. Це насправді план. Мені здається, реалістичний план. Якщо не вийде якась взагалі незрозуміла якась історія, я спробую все ж таки. І четвертою дією я починаю битися, оскільки він обережний, він не б'ється, але я починаю з ним битися. Це моя четверта дія. І я граю, ай не можу, я ж забув. Тоді він лишається тут. Біда. Що ж мені тоді зробити? Ще одну карту? Ну, намагатися зараз. Дивіться, 4, 6. 6. Я можу 5 зробити. Ну, це взагалі не варіант. Я беру ще одну карту. Останню дію я беру ще одну карту. Так. Добре. Все. Цей ворог оновлюється. Так, ця карта скидається. Цей ворог оновлюється. І він верещить. Він на мене верещить. Зрозуміло, що він верещить на мене дуже потужно. І я тоді втрачаю свій дорогий костюм, чи поки що не втрачати? Можливо, поки що. Давайте, я ще можу витримати на себе. У мене четвертий жах на мені. Цього буде достатньо. Так, все. Я отримую ресурс. Я отримую карту. Дедукція. Ну, навіть якщо я буду дослідником, ну окей, в мене буде 4. 5-6 проти 6. Слабенький аргумент. Добре, в нас приходить друга безісходність і фанатик. В відкриту локацію з найбільшою кількістю улік. Після того, як фанатик війшов в гру, покладіть на нього одну уліку з його локації. Все, він прийшов і уліку забрав. Ці фанатики. Ну добре, насправді це непогано. Чому? Тому що... Фух. І, до речі, наприкінці ходу в нас вогонь розповсюдився в кожну суміжну локацію. Тобто зараз я в цій локації знаходжуся. Тут вже теж все палає. Тут теж все палає. Так, ну, шансів те, що я його зараз вб'ю, небагато. Небагато. Да? Небагато шансів? Небагато. Треба рухатися за сценарієм і намагатися перемогти ось цю людину в блідій масці, а потім тікати звідси. І що? І ми розпочинаємо. Ризикнути на першому ході ми можемо ризикнути, спробувати зіграти. А, ні. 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 Ми не будемо ризикувати. Першою дією я беру людину в блідій масці, вступаю з ним в бій. За це я отримую раз, отак от, і один сюди летить. На Лео Делуку. Я отримую від нього позачергову атаку. Далі я хочу змінити на дослідника.
швиденько. І використати короткий шлях. Я переміщуюсь разом з ним, переміщуюсь ось сюди. Добре. Добре. Тут я маю пройти зараз перевірку на скільки? Так, перевірку на 3. Спритність на 3. Ну, мені нема що підкинути. 3 на 3. Так. І це давайте. Оп. В нас мінус 1. В нас мінус 1. Ми не пройшли. Відповідно, я отримую одну рану. Я отримую одну рану. Давайте, я на себе приймаю. Я ще це витримаю. Це була швидка дія. У мене була тільки одна дія, яку я забрав цього хлопця. Швидка додаткова дія. Все. Далі. Тепер я хочу зробити дослідження. Витрачаю на це в мене 3, 4 проти 4. 6. 6 проти 4. Будемо зараз дивитися, що ми з цим можемо зробити. І фух, мінус 1. Мінус 1 – це говорить про те, що ми виводимо його з гри. Все. І тепер, згідно з цим сценарієм, в нас є втеча. Ми можемо втекти. У нас є втеча. Фух. Так. Так, але тут скільки в нас не... Так, після того, як ви ввійшли в локацію, або завершили в ній, пройдіть перевірку, приправлюйте найчастіше один раз в раунд. Тобто я обжигаюся найчастіше одного разу в раунд. Я в цей раунд вже опікся. Так, ладно. Це ми використали. Тепер ми можемо знову повернутися сюди. В мене лишається... Тобто першою дією я взяв його в бій, швидкою дією перейшов, другою дією я його дослідженням переміг, третьою дією повернувся, і в мене лишилася одна дія. Я, в принципі, можу зараз втекти. Ну, мабуть, я так і зроблю. Я просто втікаю тоді останню дію, я використовую як втеча в фоє. Фоє, все, я втікаю. Я не буду тут більше лишатися в цьому жаху. Я не лишаюся. І тут все. Подалі від театру. Показав вам легкий поклон, незнайомець покидає театр через парадний вхід, відкрив скляні двері, які трошки раніше взагалі не було. Фоє навколо вас вибухає какофонією звуків, і вам здається, що через пару секунд вся будівля розрушиться. Ви кулею пролітаєте крізь парадні двері і біжите подалі від театру, який руйнується за вашою спиною. Через кілька кварталів ви зупиняєтеся перевести дух і обдумати те, що побачили. І дослідники мають вирішити. Потрібно повідомити в поліцію про те, що відбувається. В поліції нам не повірять, ми маємо самі розгадати цю тайну. Мені здається, що нам потрібно повідомляти поліцію, тому що це просто купа якихось фанатиків, купа якихось кровяків в цьому театрі. Нам потрібно йти і повідомляти в поліцію. Так, ми все ж таки вирішили
відправитися до поліцейського відділку. Так. Вибігши з театру, ви направляєтеся прямо до істаунської, у істаунський поліцейський відділок. Вірвавшись всередину під незрозумілими поглядами поліцейських і відвідувачів, ви вимагаєте зустрічі з шерифом Енглом за питанням, яке не можна відкладати. Черговий сержант, позіхаючи, продивляється пачку паперів, качає головою і мовчки підіймає палець, а потім вказує вам на стілець. Очікування дуже довго. Кожна секунда тягнеться вічність. Стрілки годинників ледве повзуть. Ви барабаните пальцями по столу. В той же час постійно обертаєтеся через плече, щоб переконатися, що бліда маска незнайомця не слідкує за вами через вікно. Нарешті черговий відкладає ручку і випрямляється на стільці, жестом підзиваючи вас. Добре, що там такого важливого? Ви встигаєте переказати лише половину подій цього вечора, коли він вздихає і качає головою. Послухайте, якщо це якийсь жарт, то це не смішно, говорить він. Поліцейські весь вечір патрулюють центр міста. Досить вішати всю цю лапшу мені на вуха. Ви намагаєтеся переконати чергового, але він встає і розкриває перед вами двері на вулицю. Ви думаєте, в нас мало справ чи що? Прибирайтеся. Проводжає вас до виходу, він бормоче щось про сліпих курок за вашою спиною. Ви впевнені в тому, що бачили цим вечором ви засмучені, повертаєтеся до театру, щоб знайти хоч якісь докази, які можна буде пред'явити поліції. До вашого здивування парадні двері театру заперті. Роздумуючи, не вибити їх, ви помічаєте листівку на стіні біля входу. Не пропустити веселище. Приходьте на вечірку з акторами «Короля в жовтому» в дім Констанс Дюм'єн, Атлантика Веню, 1452. Початок о 8 вечора, вхід у вечірніх костюмах. Ви зриваєте листівку зі стіни, звертаєте її, прячете собі в кишеню пальто, сподіваючись, що вона приведе вас до відповіді, які ви шукаєте. Ви дійсно думали, що поліція вам допоможе? Ну, то запишіть в журнал компанії, що ви намагалися попередити поліцію, і відмітьте одну впевненість. В цій компанії важливо отримувати або впевненість, або сумніви. Зараз ми отримали одну впевненість. Якщо хтось з гравців обчистив касу, ні, цього не відбулося. Запишіть в журнал компанії, що незнайомець слідкує за вами. Головний дослідник включає в свою колоду слабкість людини в блідій масці. До кінця кампанії, усілякий раз, коли тримач людини в блідій масці по якійсь причині покидає кампанію, інший дослідник по вибору кампанії, ну це зрозуміло, в журналі кампанії в графі «Переслідуючи незнайомця» поставте дві відмітки. До кінця кампанії ставте чергову відмітку в цій графі кожен раз, коли людина в блідій масці переможна. Тобто ми його два рази за цей сценарій перемогли, оцього хлопця, і відповідно ми отримали дві позначки. І кожен дослідник отримує досвід, який дорівнює сумі переможних значень на всіх картах на переможному рахунку. На жаль, в нас тільки ось тут був і ось тут був. Все. Тут в нас, хоча стоп, на цій локації то немає. О, цей фанатик мені навіть допоміг. Тому виходить так, що в мене раз, два, три. Три переможні бали. Супер. Супер! Ось так ми розпочали, дуже нервово, розпочали наш перший сценарій у компанії «Шлях до Каркози». Якщо досі ви ще не поставили лайк, то обов'язково зробіть це.
прокоментуйте, якщо ви щось побачили або не побачили. І підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. І до наступних відео. Пока-пока.